Машина дуже ефективна, машина має велику швидкість маневрування, машина має велику швидкість до виконання вогневих завдань, мається на увазі заняття вогневої позиції, безпосереднє виконання, залишення вогневої позиції. Це дуже допомагає швидко та точно вражати цілі та зберігати життя та здоров'я підлеглого особового складу. Мається на увазі дуже швидко їх забирати з зони ураження, з вогневої позиції. В середньому місія до 6 боєприпасів вона не займає більше, ніж 1,5 хвилини. Командир гармати отримує завдання, отримує координати цілі, переводить гармату на потрібну точку для роботи, наводить автоматично гармату. Навідник знаходиться для того, щоб, якщо йде збій при наведенні, щоб це зробити, довернути чи підвернути, чи навестися. І 2 заряджаючих контролюють процес заряджання самого снаряда і заряджають модуль. На ній довелося вчитися 1,5 місяця. Щодня без вихідних. Система насправді складна до освоєння, тому дуже багато таких технологій на ній використовується, з якими ми раніше були знайомі поверхньо, так? Тому доводилося більш поглиблено це все вивчати для того, щоб не тільки просто знати, як вона працює, а для того, щоб вже безпосередньо бути підготовленими, щоб можна було одразу як вступити в бій, тобто одразу виїхати на поле і виконувати завдання. Можна розігнати до 60 км за годину. Якщо зважати на те, яку вагу має ця гармата, то це дуже швидко. Заряджається все автоматично, окрім модулів до снаряду. Модулі до снаряду заряджаються вручну. Далі працює все автоматика. Є можливість наносити вогневе ураження за декількома траєкторіями в одну ціль. Спектр доволі широкий, від осколочно-фугасних до фугасних, до бетонобійних. Тобто спектр широкий. Ви все використовуєте в залежності від задачі, так? Ми використовуємо все, залежно від поставленої задачі. Повний боєкомплект «Панцергаубіце», а це 60 снарядів, можна перезарядити всього за 12 хвилин. Вручну, за допомогою спеціального лотка. Для цього в екіпажі відразу 2 заряджаючих. Дозволяє зробити 3 постріли за 10 секунд. Це її максимальна швидкострільність, це дуже швидко. Максимально ефективна дальність ураження залежить від типу боєприпаса до 30 км. Ураження максимально ефективне. Якщо снаряд летить в ціль, то на місці, там де він прилетів, вже нічого не залишається. Живого, неживого, метал, плоть, немає різниці. Швидкострільність раз, мінімальне застосування фізичної роботи екіпажа 2 і приведення до бою і відбій з бойової позиції. Оперативно. Хвилина привестися в роботу, хвилина відпрацювати ціль, хвилина піти. Гвоздіки, акації, всі розрахунки доводиться проводити більш-менш напівавтоматичним способом, так, або там за допомогою якихось технічних засобів. А тут втручання людини в розрахунок, тобто виключення людського фактору, воно доведене до максимуму. Майже все відбувається в машині.